Samsung провели презентацію Unbox & Discover, на якій показали свої найновіші телевізори Neo QLED 8K та 4K і аудіосистеми. Але головне – це зовсім нова ера у світі штучного інтелекту для телевізорів. Тож зараз про все детально. До речі, це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Ця презентація побудована на тому, що сьогодні телевізор – це набагато більше, ніж просто екран для споживання контенту. Це цілий хаб, де ми граємо, спілкуємось з друзями і близькими, шукаємо інформацію, керуємо розумним будинком і так далі. Тож для цього потрібен не просто телевізор, а AI-телевізор. І нова лінійка працює за допомогою нових процесорів зі штучним інтелектом. Наприклад, 8K-телевізори працюють на процесорі NQ8 AI Gen 3. Він забезпечує швидку обробку даних, високий рівень захисту та зменшує споживання електрики. Чіп оснащений нейронним процесором, який працює вдвічі швидше, ніж його попередник. Також кількість нейронних мереж була 64, а тепер 512. І це восьмикратний приріст. Що це дає? Звісно, апскейл навіть до 8K став ще якіснішим. А AI Motion Enhancer Pro повністю прибере будь-які залишкові зображення за об'єктами в русі. Active Voice Amplifier Pro також покращує звук. Наприклад, в сценах з розмовою автоматично придушується шум середовища і музика. Здається, нафіга, адже ті, хто роблять кіно, і самі знають, як правильно робити для нього звук. І так, вони то знають, але от різні студії, які займаються перекладом, не завжди і інколи доводиться прислуховуватись. Навіть під час гри звук буде автоматично підлаштовуватись в залежності від геймплею. Телевізор також буде хабом для розумного будинку. Адже хтось повинен вдома бути за головного. Ну, щоб там холодильник та пилосос не сперечались, а займались справою. А також телевізор буде слідкувати і за енергоспоживанням. Спробувати все це можна буде на нових телевізорах. Почну з Neo QLED 8K. Так, одразу з козиря. Як я сказав, NPU в новому чіпі в 2 рази швидший, а кількість нейромереж збільшена в 8 разів. Розумний апскейл не просто підвищує роздільну здатність на люту. Це робиться для всіх об'єктів в кадрі. Наприклад, автоматично розпізнаються обличчя і обробляються за спеціальними алгоритмами. Щоб ви розуміли, мова йде про апскейл контенту до 8К з 90% чіткістю. Тобто ви дійсно отримаєте майже справжній 8К контент вже сьогодні. Рухомі об'єкти, як м'яч в русі, будуть чіткими. Уявіть, навіть строка тексту, наприклад, в новинах, стане чіткою і легкою для сприйняття. Також AI-телевізор буде визначати, в який жанр гри ви граєте, і автоматично підлаштовувати під нього звук і картинку. А ще телевізор аналізує навколишнє середовище для того, щоб регулювати яскравість і кольоровість картинки. При цьому всьому товщина екрану нового Neo QLED 8K всього 12,9 мм. Все це представлено в двох моделях – QN900D і QN800D. Обидві моделі в діагоналях на 65, 75 і навіть 85 дюймів. Neo QLED 4K та OLED також постачаються з новими чіпами, але NQ4 AI Gen 2. Він тут, як зрозуміло із назви і самої лінійки, апскейлить контент до 4K. А OLED-и стали першими в світі з glare-free екранами. І якщо тут буде щось схоже на те, що ми бачили в Samsung Galaxy S24 Ultra, то це буде пушка. Це доступно в моделях S95D та S90D з діагоналями від 48 до 83 дюймів. А також модельний ряд 2024 року пропонує найновіший саундбар серії Q990D, який може похвалитись 11.1.4 канальним звуком і бездротовою технологією Dolby Atmos. А для любителів мінімалізму є ультратонкі саундбари S800D і S700D. І ще однією дуже цікавою новинкою стала аудіосистема Music Frame, натхнена телевізором The Frame, яка поєднує в собі преміальний звук і дуже крутий дизайн. Тобто це картинка чи фоторамка, яка може собі стояти на столі чи висіти на стіні і при цьому круто грати. І Music Frame може бути під'єднаним як до телевізора, так і бути самостійним пристроєм. Ну що ж, отак штучний інтелект займає всі сфери нашого технологічного життя. Чекаємо на ці новинки на огляд, щоб поділитись з вами, як воно насправді працює в житті. А поки що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і чекайте інформацію у описі до цього відео. Там теж є дещо корисне.